Докладніше про оперативну ситуацію на Житомирщині та ліквідацію наслідків ворожих ударів дізнаємося від Віталія Бунечко, голови Житомирської обласної військової адміністрації. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, я вас вітаю. Доброго дня всім. Сьогодні дійсно він набагато кращий, аніж вчорашній, тому що вчора саме десь в таку пору відбувалася досить активна атака Житомирщини ракетно-шахедними і ракетами, і шахедами. Зокрема, було уражено об'єкти енергетичної інфраструктури. І в продовження того, що сказав Сергій Іванович, наші енергетики зробили неможливо. Вони повністю до кінця дня, як і обіцяли, відновили енергопостачання. Зараз в області існує графіки аварійних відключень, які введені Укренерго. Ми їх повністю дотримуємося. Максимальна кількість годин, на які буде відключено населення, це 6 одноразово. Наразі в області триває повітряна тривога, але життя продовжується. Я ось вирушив на освітянський форум, який ми проводимо на фактично в громаді на кордоні з Білоруссю. І сьогодні цей форум проходить під девізом «Освіта – це зброя, яку ми ніколи не складемо». Тому життя продовжується, енергетики відпрацювали. Графіки аварійних відключень працюють згідно тих годин, які встановлені, життя продовжується. Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, про наслідки цієї останньої ракетної атаки. Скільки цивільних об'єктів зазнали ураження, яку допомогу надали людям? І от чи не змінилася кількість травмованих і постраждалих? Ні, на жаль, вчора дійсно загинула жінка 92-го року народження в Звягільському районі, там, де відпрацювала протиповітряна оборона. До речі, я хочу сьогодні подякувати нашій протиповітряній обороні. Так, під час шахедної атаки вночі на один з об'єктів військової інфраструктури були уражені всі дрони камікадзе. Військовий об'єкт, люди не постраждали. Тому сьогодні наші Збройні Сили України відпрацювали на відмінно. Що стосується травмованих, то дійсно вчора дві жінки отримали легкі травми, бо їм було надано амбулаторну допомогу і відправлено додому. Інших наслідків немає, постраждали домоволодіння, відпрацювала вчора комісія, вся необхідна допомога буде надана людям, які постраждали внаслідок падіння уламків ракети. А скільки треба буде часу на відновлення пошкодженого? Ви знаєте, це на протязі 2,5 років вже відпрацьовано фактично до автоматизму, тому вся необхідна допомога, всі будівельні матеріали будуть надані в найближчий час. Вчора проведена комісія ТЕБ-ТНС. Це вже, на жаль, я можу констатувати, що стало відпрацьовано до автоматизму. Пане Віталію, з огляду на те, що ви вже нам повідомили, як обстріли вплинули на підготовку до опалювального сезону? Підготовка ведеться, ми готові до опалювального сезону. Я ще раз повторюю, життя продовжується. Ми готуємось до опалювального сезону. Ми зашили наш кордон з Білоруссю. І ще раз повторюю, що ми готуємось до можливих, до будь-яких до будь-якого розгортання ситуації в регіоні. Разом з тим, ми готові абсолютно до будь-яких наслідків. Регіон повністю готовий до опалювального сезону. Чекаємо на зиму. Пане Віталію, ви сказали, що вчора були перебої з питною водою. Яка зараз ситуація і чи існує загроза припинення постачання питної води в населені пункти? Ні, такої загрози не існує. Я не казав, що існує загроза припинення питної води. У нас дійсно, знову ж таки, повторюся, відпрацьовано графіки у випадку таких перебоїв. Регіон повністю життєзабезпечений і наразі ніяких проблем в регіоні немає. А чи забезпечені об'єкти критичної інфраструктури, такі, наприклад, як котельні, лікарні, тощо, альтернативними засобами електрогенерації на випадок відключень світла?
Так, дякую за запитання. Дійсно, я хочу сказати, що в нас всі об'єкти критичної інфраструктури в продовження того, що сказав міський голова, і в місті Житомирі, і в регіоні забезпечені альтернативними видами. Тому немає жодних проблем. Дійсно, в продовження того, що сказав Сергій Іванович, що генератори мають свій ресурс. Разом з тим, у нас не було ще таких ситуацій, в яких ми потребували довезення пального і переміщення генераторів з місця на місце. Повністю всі об'єкти критичної інфраструктури забезпечені для повноцінної роботи на 100%. Соціальні заклади, наші лікарні, все забезпечено генераторами. Дякую вам дуже, пане Віталій, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Віталій Бунечко, голова Житомирської обласної військової адміністрації.